Всім доброго дня! Сьогодні в нас 5 жовтня 2020 року. Сьогодні я після роботи поїхав в одне село, де ще не був, де люди пишуть, чому я не був в даному селі. Це село Коростів Сколівського району. Люди не пишуть, тому що кажуть, що тут ніби все добре, але є нюанси, є мінуси, є плюси, і є десь треба щось нагадати про себе. Так що дивіться, я зараз знаходжуся на позитивному місці, на Божому місці. І що я хочу сказати, де я, з чого я почав? Це недавно було відкриття церкви, де люди вдячні. Є людина, яка то побудувала, не буду називати прізвище, ім'я, бо тому, щоб не було, що людина мене не просила. Я просто хочу подякувати від себе, від жителів, так хвалять. Дякуємо меценату, плюс там ще були якісь пожертви, але молодці. Село Коростів побудувати таку церкву – молодці. Тут ще ззаді, подивіться, яка є Божа Мати, який пам'ятник стоїть. Видите? Молодці. Тобто, що я хочу сказати? Село Коростів, які я сьогодні буду проїжджати, проблеми, які сьогодні будуть проблеми, питання, пропозиції по селі Коростові. Значить, зараз це є дорога, дійшли до асфальту, асфальт закінчився, далі до кінця села десь 30 хат, вправо і прямо, десь 30 хат, асфальту нема. Але там багато треба асфальту, десь пів кілометра. Я зараз покажу ту дорогу, так вона у жахливому стані. Далі. Є вузькоколійка від Гределя, яка десь була з 1800 року до 1970-го. Потім її розібрали і все, вузькоколійка. Зараз я буду там, покажу, розкажу. Друге питання. Третє питання. Недобудована школа. 7 мільйонів не вистачає гривень. То це вже зі слів селищної ради. Ну і недобудований стадіон, дорогий. Чому, що, до чого, теж покажу. Тобто, 4 питання, які я вам покажу. Все. Так, то ми зараз коло церкви. Недавно було відкриття. Зараз давайте я переключаю камеру, її ближче покажу. І тоді рухаємося далі. Так, ну що, давайте. От така церква у нас є. Красива, новенька. Молодці. Ви знаєте, я хотів все сюди приїхати, подивитися. І я сюди приїхав. Давайте ми прочитаємо. То буде українсько. Греко-католицька церква, храм святого Івана Боско, монастир Селезіян, село Коростів. Бачите самі, тут все видно, що дуже культурно зроблено, з дорогого. Молодці. Ой, є хрест такий. О, тут є село, дивіться, як красиво, який тут красивий пейзаж. Все, захід сонця. Ото село Коростів, дивіться, які гори, Карпати. Церква стоїть, на, можна сказати, на одній з вершин гори. Супер! Молодці, молодці! Я радий, що є люди, які реально молодці, що взялися за це, зробили. І їм тільки подяка. Отака красива в нас церква. Молодці! Вам велика пошана, подяка. Молодці! Все! Село Коростів, відкрилася церква, молодці. Все, поїхали, рухаємося далі, щоб не забирати вашого часу. Давайте ще покажу. Красиве, красиве. Отак, о, я зближу вам. О, дивіться. Секундочку. Дивіться, як то все красиво. Все. Все, рухаємося далі. Рухаємося далі, поїхали. Так, ну що, ми знаходимося в селі Коростові, продовження, поїхали по першій проблемі. Я заїхав саме кінець Коростова, сама остання хата, або можна сказати дві хати. Що я побачив? Я побачив, що дорога розбита повністю. Дорога розбита, якщо їхати жигулями, легковою номаркою, можна дно побити. І можна ходову понищити. Значить, в самому кінці Коростова. Але давайте об'єднаємо дві проблеми в одну. Я зразу в тому блозі скажу, яка тут проблема. Тут є проблема дорога,
Але друга проблема – це ліс. Тут возять ліс, тут ріжуть ліс, воєнний лісгосп. І я зараз хочу звернутися до воєнного лісгоспу, бо це практично один лісгосп, який просто один, який ще не робить дороги, але ліс возить. Ще рік тому я нарахував тут в день 15 машин, а взагалі років 10 тому тут возилося до 30 машин в день через село Коростів. Воєнний лісгосп тут вже майже все вирізав, люди кажуть, що вже мало що лишилося, тому вже майже не ріжуть. Ситуація якого роду? Я би зараз просив воєнний лісгосп на майбутнє. Давайте так, щоб ми не сварилися ніхто, ні люди з села, ні влада майбутня, якщо мене буде обрано головою. Я би вас просив, полагодьте дорогу з початку вашого шлагбауна, який зараз там ви поставили, де ви їдете, бо тут якраз остання хата, і до асфальту. Це десь 500 кілометрів. Я рахую, що скільки ви возите лісу, скільки ви продаєте ліс. Ви би могли дорогу поремонтувати, і не то, що могли, а це ваш обов'язок. Запам'ятайте, це ваш обов'язок. Оці слова мої запам'ятайте. Ви зобов'язані робити дорогу на населеному пункті, там, де ви возите ліс. І це обов'язково першим пунктом буде, де я до вас буду звертатися, коли мене буде обрано головою Сколівського ОТГ. Це від мене дуже до вас буде велика така просьба. Все. А від нашої сторони, від влади, ми дорогу побачили, 500 метрів дороги, ми будемо сумісно з лісгоспом воєнним, будемо її лагодити, ремонтувати, добиватися сюди асфальту. Тут є тут, за міст, по міст вузькоколійка, там 15 хат, сюди 15, 20, 30, 35, 40 хат. Я рахую, що це потрібно. Оце якраз проблема тих жителів. Так що дорога разом з воєнним лісгоспом, ми обов'язково це об'єднаємо. Все, на тому ми блог закінчуємо. Я зараз по дорозі буду їхати, покажу вам коротеньке відео, об'єднаю, які тут ями. І поїхали далі. Ззаді в мене є шлагбаум. Тут дивіться, як вони написали, щоб ви розуміли. Ближче підійду. Проїзд під час пожежно-небезпечного періоду заборонено. В'їзд заборонено. Ну і що цікаво, я сказав воєнний лісгосп, ні, тут ще є національний парк, тобто тут межа. От якраз національний парк, табличка, природно-заповідний фонд Україна, національний природний парк Сколівські Безхиди, охороняється законом. Ну я так зрозумів, що цей шлагбаум є їхній. Все, значить будемо разом дорогу добиватися із національним парком, вони теж тут возять ліс, межують, дуже добре, значить вже буде легше. Ще попрошу, знаєте що, національний парк, ваші оті шлагбауни вже сидять всім по горло, тому що ви забороняєте квадроциклам, мотокросам, де звірю, гурчить, то все. Але ваші лісовози їздять, то нікому не заважає, ваші лісники ріжуть, то нікому не заважає. Так що давайте якось лояльно ставитися до всіх, добренько. І узгодимо ті шлагбауни в майбутньому. Так що я не проти, ви просто скажете свої плюси і мінуси, обговоримо те питання, потрібні, не потрібні, і далі будемо рухати. Все, поїхали далі дивитися на ями. Ну що, ми зараз прийшли до вузькоколійки в село Коростові. Відновлюють красиво, бачите, самі вагончики. Значить, коротко розкажу вам. Барон Гредель 1850-х роках, десь так, 1800-х роках возилося, була вузькоколійка аж до Сколього і до Коростова, і аж під самий Тисовець. До 1968-1970-х років. Щоб її відновити, треба мільйони доларів, кажу так, як є. Ніхто не обіцяє, але хоч щось можна зробити, тому що це цікаво, це добре, і воно би було дуже добре її би відновити. Отаква вузькоколійка, красива. Щось почали відновлювати, до речі. О, дивіться. О, трошки відновили, і все, і тут закінчилось. Тобто, метрів 50 є, але є вагони, напевно, ще не знаю, чи не залишилося ще з того часу вагони, відреставрували, і все. Тобто, є тут вузькоколійка, я рахую, що її потрібно десь відновлювати, якимось ресурсами залучати державну програму, тому що це цікаво. Колись возили ліс з-під Тисовця, возили аж сюди. От такий
вагончик. Я рахую, що для туристів це буде просто супер. Так що Коростів потрібно розвивати. Все. Вузьку колійку я вам показав. О, дивіться, які вагончики красиві. Старенькі, я так думаю, що то ще все з минулого часу. Так що все, вузьку колійка я вам показав. Їдемо далі. Куди? На школу. Ну що, друга проблема, чи вже третя. Бо перша, друга, це була дорога і лісгоспи. Возять ліс, а зараз проблема – це школа. Недобудована школа, дивіться. Вона вже, кажуть, практично добудована, тільки їй залишилося коштів на 7 мільйонів гривень. Давайте так. Я вам покажу нову школу і покажу вам стареньку школу. От така старенька школа. Давайте я її... Нова школа. Тут пішло дуже багато мільйонів. Ми не будемо... О, дивіться, яка велика школа. Її лишилось добудувати 7 мільйонів гривень. Так що не буду багато часу вашого забирати. Ну, що, придиратися зараз до школи? Ну, що, не знаю, не буду. Воно не потрібно. Кажу тільки одно. Її потрібно добудовувати. Все. Школу добудувати, 7 мільйонів знайти і запустити. Все, поїхали далі. Ну що, поїздка в село Коростів доходить до завершення. Моє питання, проблема, пропозиція – це стадіон новозбудований і ще в експлуатацію, я так зрозумів, ще не поданий. Що можу сказати? Біля траси Київ-Чоп, біля зупинки в село, заїзд з лівої сторони до ріки, є стадіон. Є приміщення, це, напевно, вже буде роздівалка. Далі. Тут бетоном залито по боках, то буде, напевно, бігові доріжки. І травичка. Травичка ще, можна сказати, натуральна. Наша карпатська. Ну, що можу сказати? Не знаю, скільки сюди пішло грошей. Напевно, що багато грошей. Стадіон непоганий по величині. І, що казати, сітка є. Воріт нема, ну, сітка недорога, якщо придивитися, сама така найдешевша, бачите, тонесенька, ну, висотою нормально, ну, отак от, не знаю, скільки грошей виділено, я думаю, немало, але аж такого нічого немає, просто територія загородилася і на тому крапка, от і маємо стадіон. Він не добудований. Будемо знавати, скільки грошей сюди пішло, чому він не добудований. Можливо, він вже мав би бути добудованим. Добренько, будемо підбивати підсумок, переключаю камеру. Ну що, завершуємо сьогодні поїздку села Коростів. Я на стадіоні. І підбиваємо підсумок сьогоднішньої моєї поїздки. З кінця стадіон не добудований. Не знаємо, скільки пішло грошей. Якісно не зроблено, як-небудь залито. Сітка неякісна, просто труби, не знаю, ну що буду йти пробувати. Роздівалка, нічого нема всередині в роздівалці, все. Тобто стадіон потрібно добудовувати, питання є. Питання закрите, будемо, пам'ятаємо, але ще про стадіон маленька ремарочка. Кажуть, що тут були паї з села людей, тут паї забрали, мали десь там їм дати в інакшому місці, поки що не знаю в якому стані, будемо розбиратися за рахунок паїв, хто забрав, чому забрали. І питання стадіонів, у Коростові є щось два стадіони, чому їх закрили, чому їх віддали, десь там кажуть земельні ділянки. Не знаю, що відбувається в селі Коростові, але кажуть, що тут щось відбувається нечисте чи нечистий з стадіонами, зі спортом, з будовою. Ну, далі прийде 25 жовтня, дай Бог. Буду обраний, будемо розбиратися, будемо ті всі питання вивчати, а так поки що не можемо нічого говорити і ні на кого. Все, питання закриваємо. Друге, це школа. Її добудовують вже купа років. Школи немає ще, не запущена так само, як і стадіон. Грошей, скільки пішло, не знаємо, мільйонів, дуже багато. Але її треба добудувати. Люди кажуть, що сільська рада говорила, що її, щоб добудувати, потрібно 7 мільйонів гривень. Це небагато, добудуємо, думаю, це не проблема. Найдемо такі кошти і добудуємо. Ну і далі розберемося з тою школою, що, чому і до чого.
чому зараз школа не добудувалася, чи мала добудуватися, який там проєкт був, розберемося. Третій пункт – це дорога, де закінчується асфальт, в кінці Коростова лишається там 30 хатів, дороги немає, дорогу ніхто не ремонтував, лісовози кожного дня їздять, все життя їздять, маса лізу перевозять, вони дорогу не зробили, сільська рада не зробила, ми дорогу побачили, я показую це відео, коментувати нема чого. Далі лісгоспи, національний воєнний лісгосп, будемо з вами співпрацювати в тому руслі, хочете возити через село, прошу зробити дорогу. І ремарочка, ви зробили об'їзну через село, ви там дорогу зробили. Люди сказали, я бачив на початку, туди вже не їхав. Але я знаю, що дорогу зробили, тому що я передзвонив і мені сказали, що там дорогу робили. Порозбивали, але робили. Там ви коштів знайшли, а по селі коштів не знайшли. Будемо розбиратися. І останнє – це позитив. Церква, греко-католицька церква відкрилася. Дякую меценатам, дякую небайдужим людям, дякую пожертвам. Так що, село Коростів, я з вами. Проблеми є, питання теж є, пропозиції. Я їх побачив, будемо їх вирішувати. Так що, знайте, що Коростів, я з вами. Якщо я щось пропустив, пишіть мені в приват, пишіть в коментарях, пишіть на Viber, Messenger, WhatsApp. Я з радістю ці всі проблеми, питання вивчу, виїду і покажу. Так що я з вами, Коростів. Все, до нових зустрічей в нові села. Отут ями сильні, бачите? Воду тут, подивіться, скільки води. От дивіться, що твориться. От як тут мають приїхати легкова машина, дуже проблематично. І лісовози тут їздять практично кожного дня. Тобто лісгосп тут возить ліс кожного дня. Бачите, яка дорога? Я навіть не переключаюся. Отут відрізок дороги жахливий. Бачите? О, яка калабаня, проїхали. Залетіли в неї. Ой, які ями. Ой, які ями красиві, дивіться. О. З двох сторін об'їхати їх немає як. Ну, лісовоз з цих ям сміється, ну, звісно. Ну, а машинам? Тут і ніхто ніколи не ремонтував. Кінець села Коростова. Я думаю, що тут не проблема завести пару машин шутру, гравію. О, дивіться, які ями, бачите. Тут 21 століття. Отака в нас дорога. Красується в селі Коростові. Ну, десь приблизно до пів кілометра такої дороги, до пів кілометра, тобто, подивіться, тут взагалі все піде, о, тут нема взагалі живого місця, бачите? Добре, що в мене джип на польських бляхах, як кажуть, я ті ями легше переношу, проїжджаю. Яма. Подивіться, я тут камеру не відключаю, тут навіть нема де. Не зупиняю, тут все яма, бачите? Тобто, однозначно можна зробити порядок. О, тут уже, тут мус притормозити, дивіться, бачите? Дороги, то одна з проблем нашого району. І то отако по селах. До центру десь поробили трошки, а далі все. Дороги немає. Дороги немає. Ой, яка яма, видите, калабаня.